Радіоактивними черницями збиралися торгувати троє жителів Рівненщини. Чоловіки проникли до Чорнобильської зони і вже встигли там назбирати на продаж зо 200 кілограмів ягід. Із пакунками, повними чорниць, їх і затримали прикордонники та поліцейські. Під час перевірки радіаційного фону з'ясувалося, що він перевищує гранично допустиму норму, щонайменше вдвічі. Тепер чоловіки платитимуть штраф за порушення вимог режиму радіаційної безпеки. На них склали адмінпротокол.